Виховуйте свої таланти, демонструйте їх оточуючим і врешті заробляйте. Хобі можна перетворити на прибуткову справу всього життя. В цьому переконують спеціалісти з молодіжного працевлаштування. Творчі вироби власними руками сьогодні популярні, а відповідно в ціні. Все, на що спроможні, тернопільські митці демонстрували своїм колегам із Польщі, котрі у свою чергу проводили майстер-класи для українців. Я приїхала з Польщі. Я координатор польської групи, керівник молоді з польської сторони. Я проводила майстер-класи із малювання по склі, а зараз проводжу майстер-клас із плетіння з газети. Поляки з тернополянами зустрілися в рамках молодіжного міжнародного проекту «Мій талант – моя робота». Наші місцеві місткині мають що показати гостям з-за кордону. Це, зокрема, наші горнятка розписані, посуд, це також прикраси, зокрема, з полімерної глини, також з інших матеріалів, наприклад, з фетру є. Фетр – це така м'яка і досить цупка водночас матерія, з якої також там капелюшки шиють пальта. Ми її використовуємо як брошки. Продовж 7 днів гості із сусідньої держави знайомилися з нашим містом, культурою та побутом. Заключним етапом візиту стала виставка-ярмарок творчих робіт поляків і тернополян. Сьогодні ми, як ефект нашого проєкту, хотіли показати, що ж ми за ці дні всім зробили разом з українцями, яка інтеграція була протягом нашого цілого проєкту. Протягом цілого тижня були такі робочі майстер-класи щодня. Зокрема, це майстер-клас по малюванню на футболках, малюванню на склі, з вишивання, з писанкарства, з ліплення з глини, з ліплення з тіста. Юрій Іщук, майстер художньої кераміки та гончарства, просто небо демонстрував усім охочим, як виготовляти із глини посуд. А під час роботи розповів про власний винахід. Думаю, що це сінничка чи щось може бути, правда? А це є окаринка така. Це інструмент, так. От. Ну, це моє ноу-хау. А художній різбяр Назар Палагнюк розповідав про тонкощі свого мистецтва. Молодий, творчий та амбіційний хлопець знайшов себе у зведенні храмів. Проте святині не із звичних нам будівельних матеріалів, а із звичайних сірників. Потрібна дискета для того, щоб повертати не самий кубик, а площину, щоб він не розсипався. Потрібен пінцет, бо пальцями дуже важко брати, бо воно розсипається. Ну і щоб руки не тряслися. Подібні заходи стануть традиційними в рамках обміну досвідом тернополян із поляками.